Наша традиційна зустріч в ефірі Facebook Live. І сьогодні я в першу чергу хочу привітати вас із Днем театру. Режисерів, акторів, драматургів, персонал, всіх тих людей, які дають нам радість. І прикметно, що саме сьогодні, в День театру, нинішній уряд оприлюднив секвестр бюджету. Показав, що вони збираються забрати в бюджеті, щоб спрямувати на боротьбу з коронавірусом. Так от, на культурі 41% видатків, які передбачені в бюджеті цього року на культуру, уряд забирає. Натомість на собі економлять тільки 2%. Скорочення видатків на культуру, на спорт, на молодіжну політику, на фоні фактично залишення незмінних витрат на Верховну Раду, на Офіс Президента, на Генерального прокурора, на уряд. Це просто блюзнірство і катастрофа. Навіщо нам плодити тупих чиновників, які не поважають національну пам'ять, які не дбають про культурний розвиток, свій і українців? Не буде програм Держкіно, яке, до речі, дуже піднялось за останні роки. Давайте згадаємо фільми і «Чорний ворон», і «Донбас», і «Кіборги», і «Атлантида», і багато-багато інших. Але нашій владі не потрібен якісний кінематограф. Їм треба дешеві примітивні серіали, якими вони хочуть продовжувати годувати українців, тримаючи нас за дурні. На собі не економлять ні на преміях, ні на зарплатах, ні на відрядженнях, ні на чому. У собі все, а людям, у людей забирають усе. Тому запропоновані у День театру зміни до бюджету, які фактично добивають український театр, українську культуру, українське кіно, українську історичну пам'ять, тому що знімаються гроші із Голодомору пам'ятника, із музеїв історичних. Тобто знімаються гроші з усього, щоб убити нашу історичну пам'ять. Щоб українці були манкуртами без роду племені. І все це робиться начебто під приводом боротьби з коронавірусом. Чому б не почати із себе цю боротьбу з коронавірусом? І зменшення своїх зарплат. І скасування космічних премій, які чиновники незаконно і ні за що отримують. Сотні мільйонів гривень передбачено на відрядження президента, уряду, депутатів. Сьогодні кордони закриті, ніяких відряджень немає. Чому не забрати ці гроші? Чому депутати продовжують отримувати гроші, не працюючи? Формально до 3 квітня вони в комітетах. Реально ви можете зайти на сайті Верховної Ради, побачити, ніяких засідань комітетів немає. Одні або по куржавелях завісали, і сьогодні у ВІП-палатах Олександрівської лікарні лежать, інші по домах сидять. І їм продовжують капати гроші. Фонд заробітної плати на місяць кілька десятків мільйонів гривень. Мільйони українців сьогодні залишились без роботи, без зарплати, їх відправили в неоплачувані відпустки, тому що кажуть, що немає грошей, зупинили весь бізнес, добивають економіку, собі виплату зарплат не припинили. Як продовжували користуватися всі персональними автомобілями, на які українці платять і за бензин, і за водія, і за амортизацію, за все на світі, так і продовжують користуватися. І продовжують нам вішати лапшу на вуха, розказуючи, що в бюджеті нема грошей. З аграріїв забрали більше 5 мільярдів гривень, забрали в селян. Зараз посівна. Є така приказка: буде хліб, буде пісня. Якщо сьогодні не підтримати аграріїв, якщо не дати їм кошти на посівний матеріал, на дизпаливо, на хімдобрива, це означає, що не буде врожаю. А коли не буде хліба, то буде жопа, а не пісня. Тому забирати гроші в аграріїв – це фактично добивати навіть той невеликий клас фермерів, який тільки-тільки відроджується в українському селі. Натомість протягують знову закон про продаж землі, мотивуючи тим, що треба кошти від Міжнародного валютного фонду. Я хочу сказати, у Міжнародному валютному фонді є програма, яка передбачає надання коштів країнам, які борються проти коронавірусу. На отримання цих коштів не потрібно ніяких умов, ні продаж землі, ні будь-чого іншого, чи продаж державного майна. Потрібно тільки одне – звернення уряду відповідної держави із обґрунтуванням необхідності надання цих коштів. І Міжнародний валютний фонд не може ставити умови для того, щоб надати кошти на боротьбу із коронавірусом. Це наша влада вигадує для того, щоб під час чуми розпродати українську землю, яка фактично сьогодні нічого не коштує. Тому
без чиновників цих дурних ми проживемо. А от без культури, без мови, без історії, без національної пам'яті, без українського селянства Україна не проживе. Тому треба економити не на культурі і на селянах, а економити на чиновниках. Тому я вимагаю від уряду негайно переглянути свої пропозиції по секвестру, руки геть від культури, руки геть від національної пам'яті, прибрати свої брудні руки від українських селян і познімати все, що можна із чиновників. Максимально їх обкарнати під саме не хочу. Все забрати, що можна. І навпаки, половину з них відправити в неоплачувані відпустки. Половина з них нічого не станеться, якщо вони підуть і будуть, як і всі українці, сидіти вдома без зарплати. Держава без них проживе. А от без того грабежа, який вони сьогодні роблять, цей грабеж може нашу державу добити. Тому я вимагаю від уряду припинити добивати культуру і все інше, те, що треба країні. Пам'ятаєте Вінстон Черчилль, коли під час війни, під час навали Гітлера на Британію, в найтяжчі часи, коли запропонували Черчиллю скоротити видатки на культуру і перекинути їх на армію, що Вінстон сказав? Він сказав, а за що ми тоді воюємо? Так у мене питання, а за що ми сьогодні воюємо? За життя людей, за те, щоб вони мали роботу, за те, щоб вони мали зарплату, за те, щоб вони мали пам'ять і культуру, чи за те, щоб безкультурне плем'я манкуртів залишилося на цій Богом даній землі? Влада повинна припинити убивати українство і українську державу, іначе ми її приберемо до бісової матері. І ніякі коронавіруси нас не зупинять. Тому вірмо в себе, все буде добре. Бережімо себе, бережімо своїх рідних, близьких і обов'язково здолаємо усі наші проблеми. Дякую і до зустрічі після коронавірусу. Зустрічаємося у кінотеатрі на черговому чудовому українському фільмі. Або в театрі, чи Франка, чи в Лесі, чи в будь-якому іншому чудовому українському театрі. До зустрічі, друзі. Радий всіх бачити. Наші традиційні зустрічі будуть продовжуватись.